Традиційно наприкінці травня представники Черкаського районного територіального центру комплектування спільно з міським управлінням освіти, молоді та спорту проводять військово-польові збори для старшокласників смілянських шкіл. Основні цілі цих військово-польових зборів – це навчити дітей вогневої підготовки, тактичної медицини і познайомити всіх дітей із новітніми зразками озброєння, які вже перебувають у Збройних силах України на озброєнні. Це була вказівка військово-обласної адміністрації, це все згідно плану занять з предмету захисту України. І діти приймають в цьому участь планово. Тобто це прописано у програмі підготовки дітей. Збори тривали протягом 2 днів. Участь в польових навчаннях взяло понад 170 старшокласників. Які саме етапи та локації опановували школярі, розповів організатор заходу. Діти навчаються на 4 навчальних місцях. Це, ви можете бачити, новітнє озброєння, це розбір та збір автомата і спорядження магазину, тактична медицина і вже безпосередньо виконання вправи номер 1 навчальних стрільб, це вогнева підготовка, стрільба з положення лежачи. Діти тільки знайомляться і приймають участь у навичках зі стрільби. Молодець, бач? Раз, два, три. Особлива увага приділялась наданню першої медичної допомоги. Інструктори Черкаського РТЦК та СП розповіли і продемонстрували школярам важливі етапи тактичної медицини. У нас знаходиться на навчальних місцях наш бойовий медик з досвідом, який проводить і заняття, і в разі чого надає невідкладну медичну допомогу. Положення взяли різким рухом, виходить петля. Накидаємо на поранену кінцівку, заводимо в саму верхню точку. Починаємо крутити вороток. Крутимо. Больно ще два рази. Після цього беремо те, що залишилось, да, оцей хвіст. Обкручуємо кругом воротка. Через кріплення назад пропускаємо і кріпимо цією липучкою. Старшокласники відзначили високу організацію заходу та різноманітність програми. Я навчився тактичної медицини, нам написано, як правильно використовувати жгути і так далі. На уроках захисту вітчизни ми, в принципі, це все проходили. Це практика зараз такий час в країні, що потрібно це лише знати. Але круто побачити це все на власні очі. Мені дуже сподобалось, особливо про зброю і про гранатомети. А ти вже відстрілювався? Ні, ще. Чекаєш, так? Да, вже стріляв раніше. Одним з найяскравіших моментів навчально-польових зборів стала демонстрація роботи дрона. Для багатьох старшокласників це була перша можливість побачити сучасні технології в дії, що викликало неабиякий інтерес і захоплення. Організатори наголошують на важливості подібних заходів для молоді, адже це не тільки підготовка до можливого військового обов'язку, але й чудова нагода виховати відповідальних, фізично підготовлених та патріотично налаштованих громадян. Дітям дуже подобається, особливо дівчатам. Їм подобається спорядити магазин, вести стрільбу і тактична медицина, бо це дійсно все практика. Це не просто де, коли їм розказують і показують на пальцях, наприклад, або на стенді десь, або відео. Вони тримають в руках зброю, вони розбирають і вони спорядять магазини. Тобто, на мою думку, що це дуже позитивно впливає на дітей. Хлопці та дівчата опановували нові навички і закріплювали вже набуті. Навчально-польові збори залишили у старшокласників смілянських шкіл найкращі враження. Дуже крутий захід, нам дуже подобається тут. Ми спробували стріляти, ми вдягали бронежилети, шоломи. У нас в країні продовжується війна. Я думаю, що такий захід нам допоможе усвідомити і побачити на наші власні очі, як це важливо і, можливо, нам це знадобиться в майбутньому.